12 років поспіль Україна залишається незмінним партнером Чорноморської групи військово-морського співробітництва Black Sea 4. За цей період у єдиному ордері пройдено тисячі миль та досягнуто головної мети – взаємодії у морі та безцінного досвіду проведення операцій, пошуково-рятувальних, знайдення гуманітарної допомоги, охорони навколишнього середовища. Навесні 2001 року в Стамбулі були підписані міждержавні угоди про створення Чорноморської військово-морської групи оперативної взаємодії. Тоді мало хто з учасників був впевнений, що об'єднання таких не схожих між собою флотів Причорномор'я стане дієвим. Та вже через 2-3 роки ескадру бойових кораблів називатимуть ескадрою єдності – кораблями спільного моря. Завдяки Black Sea 4 закладений міцний фундамент співробітництва флотів України, Росії, Грузії, Болгарії, Румунії та Туреччини. З 2004 року активацію почали проводити у два етапи – літній та весняний. І сьогодні можна з впевненістю стверджувати – спільна робота у морі єдиної групи бойових кораблів на високому рівні. Очевидне підвищення майстерності, постійне удосконалення маневрування та виконання чимраз складніших завдань. Так, під час минулорічних серпневих маневрів у відкритому морі екіпажі тренувалися проводити кораблі за тралами, встановлювати візуальний зв'язок, відпрацювали порятунок людини, що опинилася за бортом. При відпрацюванні потрібно звернути увагу на, перш за все, на знання іноземної мови, потрібно вдосконалення знань англійської мови. Ну і, звичайно, вивчення керівних документів за стандартами НАТО. Турецькі військові перевіряли і судно умовного порушника. Його роль виконував вітчизняний корабель управління «Славутич». Доклавши чимало зусиль, заборонений вантаж знайшли. Також моряки відпрацювали контроль за рухом торгових суден, плавання в ордерах та передачу легких вантажів у Русі. Не тільки наші військові моряки, але всі члени екіпажу, всі члени, всі країни-учасниці, всі кораблі-учасники з їх командами дуже впевнено виконували завдання, поставлені командиром Black Sea 4. Жодного з серіалів, з епізодів не було відмінено. В акваторії Чорного моря проходять найбільш мирні військово-морські навчання Black Sea 4 без жодного пострілу. І цьогорічна весняна активація не стала винятком. Незважаючи на погіршення погодних умов, морякам все ж таки вдалося провести понад 60 різноманітних тренувань та ділових зустрічей в портах Варни, Констанці та Севастополя. Ставку було зроблено на маневреність та співпрацю флотів країн-учасниць. Квітневої зустрічі – порт Варна. На переході морем до Болгарії за планом бойової підготовки екіпаж вітчизняного морського тральщика «Черкаси» проводив тренування з боротьби за живучість корабля на ходу та нічного маневрування. Нововведенням став позаплановий збір за участю української, російської та турецької сторін. Один із перших епізодів – пошук та порятунок людини, яка опинилася за бортом. Так, за допомогою турецького гелікоптера за 15 миль від кораблів Чорноморського з'єднання було скинуто манекен. І судна, витримуючи між собою відстань в одну милю, відразу вирушили у визначений квадрат. Екіпаж «Черкас» постійно вів спостереження за надводною акваторією. Тож наші моряки першими побачили Оскара. Так назвали умовного потерпілого. Під час маневрів передавали також вантажі на ходу. Разом із нашими моряками участь брали екіпажі російського десантного корабля «Новочеркаськ» та грузинського патрульного катера «Сухумі». Тут найголовніше – заходи безпеки та надійно закріплена підвісна траса, по якій безпосередньо доправляють усе необхідне. Багато чого залежить і від сигнальника. За допомогою спеціального семафора він передає команди старшої групи, а також контролює дистанцію між кораблями. Для когось цей похід був першим, та випробування морем усі пройшли успішно. Це вже моє, можна сказати, друге навчання, другий Black Sea 4. От. Звичайно, враження тільки позитивні. Вже був в Росії, в Турції два рази був, потім в Румунії були.
У морі кораблі шикувалися у різному порядку. Здійснювали послідовні та одночасні повороти. Цей етап дуже складний і небезпечний. Та завдяки встановленій на суднах системі передачі даних «Комп'ютер-комп'ютер» обмін інформацією відбувався своєчасно, що дало змогу швидко обробляти дані та точно діяти. Військові моряки підтримували і сигнальний зв'язок за допомогою прапорців вдень і світлових засобів вночі. Взагалі, звук і світло були і залишаються важливими засобами передачі інформації. І попри свою примітивність, вони служили людям багато століть. Постійно робилися спроби вдосконалити прийоми сигналізації. І в наш час, коли немає доступу до цифрових технологій, на допомогу приходять прапори та прожектори. Зокрема, на флоті для передачі повідомлень між кораблями прапорці почали використовувати наприкінці 19 століття. У першому зведенні було 18 прапорців. Цими візуальними сигналами і досі користуються сучасні екіпажі. Приміром, цей прапор означає «У мене спущений водолаз, тримайтеся осторонь». Цей символізує про завантаження чи розвантажування. Далі – дотримуйтесь дистанції, важко здійснити маневр. Повертаю праворуч, повертаю ліворуч. Негайно зупиніться. А ще на учасників чекала перевірка на знання тактичної документації. Операційний офіцер ставив екіпажам кораблів запитання, на які вони мали вчасно, а головне – правильно відповісти. Насичене бойовими вправами триденне перебування в морі кораблів з'єднання «Black Sea 4» завершилося візитом доброї волі до румунської Констанци. Другий етап морських навчань проходив у складних метеорологічних умовах. Через шторм у 6 балів український екіпаж відпрацював не всі заплановані завдання. Проте їм вдалося зосередитись на інших елементах бойової підготовки. Після виходу з Констанци вахтові офіцери морського тральщика «Черкаси», болгарського корвета «Решительні», грузинського швидкого патрульного катера «Сухумі» та румунського корвета «Контр-адмірал Мачеларіо» змогли закріпити навички судноводіння. Також екіпажі провели низку навчань. Зокрема, здійснили моніторинг цивільного судноплавства. Ми досягли великого прогресу під час морської фази навчання. Негода – це, звичайно, не дуже добре, але й вона не стала на заваді. Навіть за таких умов це для нас можливість випробувати свої сили та навчитися протистояти грізній морській стихії. У серпні військові моряки знову спільно відпрацьовуватимуть чимало завдань. Тож кожного разу «Black Sea 4» підтверджує своє високе призначення – бути гарантом миру та спокою в акваторії Чорного моря.